Балка, яка йде від вулиці Пушкіна вздовж захисників України, постійно завдає клопоту рятувальникам. Тут регулярно стається займання очерету. Чергову пожежу рятувальники гасили напередодні увечері. Зелений очерет так швидко та сильно розгорівся, що вогонь ледь не перекинувся на житлові будинки поруч. Дим, пойду дим, чорний єдиний, пойду гляну, посмотрю, згораємо чинця, сигнали. Прийшов, посмотрел, воно камиш горить оттуда. Пожежники прибули на місце за кілька хвилин після повідомлення про займання. І аби приборкати полум'я, їм знадобилося трохи більше півгодини. На номер 101 1647 поступив визов о пожарі. Горить камиш ближніх домів. Виїхала автоцистерна. В 17.00 була передана локалізація, в 17.10 була ліквідація. А сьогодні по обіді рятувальники ліквідували пожежу у приватному будинку по вулиці Тимирязєва, 3. У 12.03 пожежа локалізована була, 12.13 ліквідована. На місці пожежі горіла веранда будинку і 2 метри квадратних кровлі самого будинку. І літня кухня також пошкоджена, 2 метри квадратних кровлі, 2 дверей і 2 вікна. Одним із перших помітили вогонь сусіди. Саме вони і викликали рятувальників, карету швидкої допомоги і навіть газову службу. Пламя з коридорчика, сильне пламя, і люди всі дзвонили, пожежна, оперативно приїхала. Господарки вдома не було. Жінка поїхала з міста у справах, тож рятувати майно від вогню прибіг її рідний брат. Мені позвонили з лікарні, що горить дом на Тимирязєва. Ми швидко сюди приїхали. Вдома нікого немає, так? Нікого не було вдома. Чому сталося займання прибудови, наразі невідомо. Це встановлюватимуть правоохоронці. Лише з початку тижня у Донецькій області сталося більше 60 займань в екосистемі. А у Покровську внаслідок пожежі чоловік залишився без даху над головою та згоріла частина кафе у селищі Динзаводу. Тож рятувальники вчергове наголошують на необхідності дотримання правил безпеки під час відвідування лісопаркових зон. Адже порушення елементарних норм пожежної безпеки може призвести до масштабних займань та трагічних наслідків. В связи с тем, что на следующей неделе передается аномальная жара, просьба граждан поменьше пользоваться огнем ближайшей сухой травы. В это время и зеленое загорается, поймите правильно, ваши дома под угрозой огня. Нагадаю, у Донецькій області оголошено 5-й рівень пожежної безпеки. Тому заборонено в'їзд на автомобілях до лісосмуг та розведення багать у необлаштованих для цього місцях.